мішка умівел, кузнєзі умівел, я мамі лани кузневу вибіга умівел. Oh, I'm a gummy bear, yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, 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 lucky gummy bear. To ітвана умі мати, будем ми гаммі гаммі, ітвана умі румі, руки умі мати. Я мій гумі, як є, я мій гумі, я мій гумі. Я мішка умі бел, кузнєзі умі бел.